Любі наші дівчата, получили новиночку від фірми Divas. Просто обалденна моделька. Штапельочок на літо. Рубашечка іде А-силуетик, трапеція великих розмірів в 5 кольорах. Білий колір з такою аплікацією, спущений рукавчик, така от горчиця, дуже класний колір, він не геть горчичний, а жовто-горчичний. Чорний колір також у нас марсало, колір обалденний. Подивіться, у нас дуже великий вибір брючок марсало. І бірюза. Кольори, розміри від 130 грудей, 125 до 160, 170, 180 стегна. Вони у нас в наявності. Тому, дівчата, пишіть свої побажання, вибирайте колір ваш і ми вас будемо одягати на літо. Ви будете у нас красуні.